Итак, мы сегодня разглянем async programming exception handling на прикладі NetCore. Для цієї конференції, ну, для того, що матеріалу, який я пропоную, це не буде мати суттєвого значення, що це NetCore або не NetCore. Спершу ми подивимося на взагалі синхронне програмування, в чому була був недолік його. Це в тому, що якщо щось відбувається послідовно, воно відбувається тільки послідовно, поток постійно зайнятий цими послідовними діями, і нічим іншим він займатися не може, навіть якщо очікує. За приклад, я взяв основу прикладу, який є на MSDN, з приготуванням завтраку, сніданку. І, в принципі, тут є дії, які змусять поток очікувати, поки щось станеться. Це жарка яєць, жарка бікону і приготування тостів. Ці три дії, вони будуть запущені, і вони деякий час будуть тривати, поки будуть жаритись яйця, бікон і тости, нашому процесу, в принципі, буде робити нічого. А інші процеси могли б це зробити, скажімо так, в три рази швидше, якби це робили паралельно. Але в нас є один процес, один поток, все йде послідовно і виконується послідовно. Час, який на це знадобиться, буде від початку і до кінця, і ніде ніяк не скоротиться, і в нас нічого з тим не станеться. А в другому варіанті ми зараз дивимося на те, як би це могло бути асінхронно. Якщо це асінхронно, то в нас є поток, який почав виконувати ці дії. Він налив кофі, вімкнув вогонь, почав жарити яйця. В цей момент яйця почали жаритися, і він, в принципі, може робити щось інше. Поки вони не пожаряться, в принципі, він очікує, бо далі він буде жарити, запустить жарку бікону. Коли яйця пожаряться, він повернеться до цієї задачі, почне жарити бікон, знову звільниться. Дочекається, поки бікон пожариться, прийде до іншої задачі, зробить тости, почекає, зробить інші задачі, якщо в них є, ну, поток або кухар в випадку приготування завтраку. І піде далі, коли це виконується, вже там намаже тости джемом і маслом, і там налє соку, і завтрак буде готовий. Якщо порівняти цей слайд і попередній слайд, можна побачити, що по часу нічого не скоротилося. Але в моменти, коли в нас була можливість поток звільнити або передати працю іншому потоку, відбувалося звільнення потоку, і поток, ну, основний поток міг щось робити. Якось воно так. І третій варіант – це коли ми вже паралелимо асинхронний метод і пишемо його так, щоб він не очікував виконання попередньої дії, а відразу починав іншу дію, якщо в нього є така можливість. Це потребує, по-перше, більше, ніж одного потоку. По-друге, якщо ми розглядаємо цей приклад, то, наприклад, для цього прикладу нам потрібно, щоб було обов'язково, ну, якщо це кухарі готують, да, то декілька кухарів. По-друге, нам потрібно декілька сковородок, щоб жарити одночасно і бікон, і яйця там. І, в принципі, в цьому випадку час скорочується значно, тому що з моменту, як ми почали готувати, можемо відразу запустити незалежні процеси. Це пожарку яєць, пожарку бікона, приготування тостів, наливати кофі, відразу наливати сок, поки все інше готується. І це, як можна побачити, значно може пришвидшити час виконання цієї задачі. Якщо є питання по цим трьом слайдам, то, мабуть, зараз є сенс їх задати. Мабуть, по цим трьом слайдам питань нема. Тоді ми перейдемо до слідуючого. Дуже часто ми це реалізуємо завдяки паттерну
класичну, зараз, мабуть, всі цим користуються, це tab, це використання async await і task parallel library. Ми до цього дуже звикли, ми пишемо, коли хочемо async методи, просто оператор async в початку метода і ну, декларуємо метод як асінковий. І потім в місці, де ми хочемо очікувати завдання, ми просто додаємо await і щось виконується в асінхронності. Як можна побачити, різниці з синхронного і асінхронного коду майже немає. Добавили тільки async і await. Це метод конкретно приготування тостів. І очікуємо, спочатку ми очікуємо, що вони приготуються, потім ми їх намислимо джемом та маслом. В синхронному ми не відпускаємо поток. В асинхронному ми відпускаємо поток, і в час, коли якийсь інший поток виконує приготування тостів, поток може щось інше робити. Якщо чесно, async await виглядає як якась магія, яка розгортається з середовищем в щось важке і незрозуміло, можливо, але дуже легко використовуємо. Спробуємо подивитись, що це, ну, як це може уявити легко. Легко це можна уявити як, ну, як легко це можна уявити завдяки тому, що просто згадати, що в TPL є thread pool і task scheduler. По факту, завжди, коли ми робимо async await, там якісь інші задачі виконуємо, ми звертаємося, скоріше всього, якщо ми спеціально нічого не зробили, до дефолтового task scheduler, який в свою чергу ставить завдання на виконання thread pool, який має якусь кількість потоків в собі, щоб виконувати паралельно наші завдання. І як тільки воно їх виконує, він їх передає на complete task в чергу і сповіщає про це task scheduler. Виглядає дуже легко. Є вхідна черга завдань, які ми створили, вони виконуються в якомусь пулі і далі вже виконані, нам про це повідомляється через іншу чергу. Що б хотілося поточнити про thread pool цікавого? По-перше, thread pool завжди має кількість потоків рівну кількості, ну, мінімальна кількість потоків thread pool, це кількість потоків реальних фізичних, які є на машині, на якій виконується процес. По-друге, thread pool, коли поток виконав свою задачу, він його не закриває, цей поток. Він в цей поток завантажує іншу задачу, і вона починає виконуватися в цьому потоці. Це зберігає нам час на те, щоб постійно створювати і знищувати, ну, і деструктувати поток. Ще треба відмітити, що багато людей не помічають, але потоки thread pool, вони не продовжують роботу процесу. Тобто, якщо в нас є якийсь процес, ми запустили там 10 потоків на обчислення в thread pool, процес може спокійно, без проблем завершитись до того, як завершаться всі ці процеси. Бо процес триває, в принципі, до того, ну, тоді, коли працює основний поток цього процесу. І thread pool, він всі потоки, які в собі має, він робить фоновими. Вони ніяк не продовжують життя основного процесу, якому виконується. Це було, мабуть, трошки сумбурно, але є така картиночка, де можна це плюс-мінус побачити. По-перше, це ілюстрація того, що часто ми не розділяємо потоки на логічні і фізичні. Фізичні потоки – це потоки, які є безпосередньо у процесора. Там, якщо в мене на машині 6 ядер, там по 2 потоки, то в мене там 12 потоків і там 6 ядер.
На цьому малюнку ми розглядаємо КПУ з 4 ядрами і в кожному по 2 потоки. Всього у нас 8 потоків. Це фізичні потоки, їх більше не може бути. Це все, що є в нашій операційній системі. Цими потоками буде маніпулювати операційна система, коли буде менеджментувати всі наші потоки всіх процесів взагалі. Наш же ж нет-процес, він працює в якомусь окремому процесі, і в ньому є thread pool тих потоків, які він отримав в ОС. Це thread pool маніпулює ще раз потоками бекграундовими, які не продовжують життя процесу. І ці потоки він використовує, коли різні task-шедулери запрошують на виконання своєї задачі. Для нас це виглядає дуже просто. Десь отут в коді ми пишемо async await або task start, task run і все інше, і воно виконується. А під капотом ми завжди працюємо з якимсь task-шедулером, по дефолту це дефолтовий task-шедулер, який в свою чергу передається в завдання в thread pool, який в свою чергу має Microsoft реалізував менеджмент потоків, які в нього є, і там пріоритизацію, все інше, і вже після того, як це все налаштовано thread pool, вони там виконуються ОСом в порядку, як там вирішує вже ОС. Якось от так. Далі. Так. Основні різниці між асинхронним і паралельним. Я знаю, що дуже часто люди не розділяють асинхронний і паралельний. Типу, асинхронний вже паралельний. Але, в принципі, якщо писати ефективний код, який працює асинхронно, треба постійно зважувати те, що він може бути асинхронним і повинен виконуватись паралельно. Бо якщо ми використовуємо просто async await, то той метод, який ми за допомогою його пишемо, він просто асинхронний, він не буде виконуватись швидше. Щоб метод конкретного завдання виконувався швидше, ми його повинні заздалегідь спланувати і закодити так, щоб воно могло працювати паралельно. Так. Окей. Далі я покажу приклади, щоб це якось більше зрозуміти. Щоб розібрати exception handling, це треба розібрати на якихось конкретних прикладах. Тому далі буде багато коду. Цей код буде поділятися на два рівні глобально. Це перший рівень – це клас, який буде надавати нам sync операції приготування. Там буде синхронне операції наливання, приготування яєчні, приготування бікону, приготування тостів. І буде клас асинхронний. Він буде надавати асинхронні операції, приготування довгих дій. Це приготування яєць, бікону і тостів. Операція наливати кофе, джем, мазати маслом і наливати сок – це короткі операції, вони не будуть асинхронними, вони будуть просто, скажімо так, миттєвими. Так. Для того, щоб нам піти далі, нам треба бути певними, що ми всі знаємо слідуючі моменти по коду. Перше. Далі будуть для того, щоб це було більш наглядно, використовуватися методи среду, які нам дозволять побачити, що дійсно всі потоки, які ми використовуємо в thread pool, є бекграундовими. По-друге, там побачити їхні ID-шні, да, що це різні потоки виконують. Там побачити, можливо, їхній стан, ну, який зараз в нього є там, або чи належить він thread pool, скажімо так.
Серед цього є два мемберса, які нам важливі. Це перше, ми можемо взагалі, де б ми не були, через статичний current thread отримати той thread, який зараз виконує наш код, наше завдання. По-друге, ми можемо завжди через операцію sleep, через статичний метод sleep, сказати потоку піти спати, і в цьому випадку поток не буде відпущений, він просто засне і буде чогось очікувати, поки ми його не пробудемо на якийсь час. Метод поганий, краще не використовувати, якщо дуже не треба. Загалом цей метод тут приведений для того, щоб акцентувати увагу, що є метод delay. Є в нас, ми будемо працювати з тасками, бо це асинхронний код, ми будемо багато бачити тасків, і для того, щоб імітувати якусь затримку, то ми будемо на тасках пожарки яєць, там пожарки бікону, тостів і так далі, викликати delay, очікування. В цьому випадку те завдання, той код, який виклав delay, він просто буде очікувати задану кількість часу, але поток в цей час триматися не буде. Поток піде працювати далі. Коли ми кажемо чекати, то нам треба якийсь метод, який нам виконається, який буде виконувати це очікування. Загалом є метод wait. Він дійсно очікує, але метод wait, коли очікує, він не відпускає наш поток. Він його тримає, поток залишається закріпленим за нашим завданням, яке ми очікуємо. Тому цей метод, в принципі, краще не використовувати, якщо це не треба. Якщо ви не хочете досягнути саме цієї мети. Друге, result. Result, коли задача виконається, нам треба знати, який результат цієї задачі. І в кожній задачі є result, в яку зберігається результат її виконання, якщо це була не войдова задача. Ну, задача з якимось результатом. Так як задачі можуть виконуватися послідовно, там ми можемо планувати їх виконання, там логічно, що нам надали метод continuous list, тобто коли ми по завершенню однієї задачі будемо виконувати іншу задачу, і ми можемо завдяки continuous list влаштовувати ланцюжки виконання. Далі є isCompleted метод. Це потрібно для того, щоб перевірити, що таск виконався. Але isCompleted трохи може нас підвести, тому що якщо поток виконався, наприклад, і завалився з exception, то він, в принципі, completed, він завершився просто з exception. Для того, щоб перевірити, що поток дійсно завершився успішно, є isCompleted successful, який треба використовувати, щоб знати, що він дійсно завершився успішно. Так, там є ще статус в задачі та в таска, щоб знати, в якому статусі цей таск знаходиться, там созданий, запущений, закритий. Далі. Таски, в тасках можуть виникати ексепшени, і ці ексепшени, в принципі, потрапляють в колекцію ексепшенів. Так як таски працюють паралельно, то нам треба кудись ці ексепшени класти перед тим, як вони будуть вспливати, як нам звично, припиняючи роботу нашого коду. Це буде розглянуто на прикладах. Добрі методи, які треба використовувати, якщо ви очікуєте таски, це wait all і when all і when any. When all і when any, вони не тримають поток, вони його відпускають, і поток може виконувати інші задачі в той час, як ми очікуємо або виконання всіх завдань, які ми очікуємо, або виконання деякого завдання одного з набору. Обидва when all і when any, в принципі, працюють з списком тасків, з набором тасків. Exception. Exception має members inner exception, якщо, я думаю, це всі знають, але тим не менш, такий є
вложений exception, це нам потрібно, тому що якщо в нас вспливає exception в асинхронності, то дуже часто він не вспливає таким, як є, а упаковується в exception, aggregate exception. В цих прикладах ми будемо генерувати invalid operation exception, який і в якихось випадках буде ставати aggregate exception. В якихось фактах буде вспливати як є, без обгортання. Ще є task cancel exception. Це exception, коли ми запланували якісь дії, вони не виконуються, бо попередні таски заканцелились, і в тому випадку ми отримуємо task cancel exception. Так, таке інтро закінчилося. Далі ми перейдемо вже до конкретного коду. Це просто для наглядності, щоб було зрозуміло потім, коли будуть ці методи використовуватися в коді. Це методи, які не мають ніякої синхронності, вони просто будуть писати нам в консолі, що вони там налили кофе, налили сок, намазали джем і намазали масло, скажімо так, на тости. Так як кількість тостів, в принципі, можна змінювати, тому тут є така такий параметр, але по суті це синхронні методи, які просто виконують миттєву дію і тут немає чого чекати. Вони будуть однакові і в коді синхронного приготування, і в коді асинхронного приготування. Далі методи, які використовують sync cook і async cook класи, але вони вже асинхронні. Тобто тут є операції, які будуть виконуватися з тривалий час. Це, наприклад, приготування тостів. Приготування тостів буде очікувати спочатку, щоб тости пожарилися, потім виконувати миттєві операції. Так само в async await, в async коді, але різниця в тому, що тут вже є async і await, і поток вже не буде очікувати, коли наші тости приготуються, він піде робити щось інше, і повернеться до нас, нам нададуть інший поток, коли це завдання завершиться. Так само можна розглянути і пожарку яєць. Нам тут знову ж таки просто очікуємо. В випадку синхронного виконання ми очікуємо вейту. Вейт не відпускає поток. Task, delay, wait. Wait не відпустить поток, поток буде триматися за завданням. І в випадку з асинхронним кодом ми взяли await, async await, і task буде виконуватись тим часом, коли поток буде відпущений. Так, поїхали далі. Аналогічний код методу для приготування тостів. Це оцей метод, який ми тут викликали, розгорнутий. Тостів може бути багато, але суть в тому, що спочатку ми повинні їх всі нарізати, скільки там скибочок хліба нам потрібно, потім пожарити. Один тост буде жаритися, грубо кажучи, там 3 секунди. Так, тостер жарить там 2 тости за один час, тому тут збільшується на 2 за одну ітерацію пожарки. Далі. Інформацію про те, що кожен метод робить, він буде писати в консолі. Далі. Те саме по прожарку бікону. В случаї синхронного коду ми очікуємо, поки бікон жариться і не відпускаємо наш поток. В випадку, коли ми маємо синхронний код, ми очікуємо, що він жариться, але ми відпускаємо поток, у нас асинхронний код, ми використовуємо async await. В цьому місці у нас буде виконання таску і відпускатися поток. Далі. Так, останні вже методи, це приготування, це вже у нас було. Так, далі, приготування. Вже, це вже ілюстрація тих малюнків, які в нас були. Тобто це
просто послідовне виконання дій потоком по проєктуванню синхронне. Тут поток не буде відпускатися. Це вже асинхронне проєктування на кожній дії, на пожарці яєць, пожарці бікону, пожарці тостів, перед тим, як їх намастити. Ми будемо відпускати поток, очікувати, потім повертатися в ту саму точку. Це не паралельний метод. Цей метод просто асинхронний. Він все одно буде виконуватися майже той же час, що і метод синхронний. Тому що ми повністю дочекаємося виконання попередньої дії і тільки потім розпочнемо слідуючу дію. Переконатися в цьому ми можемо на тому, що зараз побачимо в результаті виконання методів. Методи. Нам пожарили бікон, виконали всі операції послідовно, і синхронне виконання методу зайняло 15 секунд. Асинхронне виконання методу теж зайняло 15 секунд. Різниця в суті тільки в тому, що в проміжках, коли ми чекали, виконували довгі операції, поток відпускався. І потрапляв вільним, був вільним серед пулі, серед пул міг його планувати на виконання інших завдань. Різниця асинхронного і методу, який вже має якусь паралельність, в тому, що в асинхронному ми просто скористалися можливістю не тримати поток асінкавейтом і тасками. Тут ми вже спланували, що ми спочатку запустимо всі завдання на виконання, а потім будемо вже очікувати їх виконання. Очікуємо їх виконання ми так само, як раніше, послідовно. Але, тим не менш, вони стартують відразу всі і будуть виконуватись паралельно. Результат цього ми можемо побачити на виконанні. Просто синхронний метод 15 секунд виконується, паралельно це виконується вже 6 секунд. Це вже більше, ніж в 2 рази швидше. Є декілька варіантів, як можна зробити паралельність. В цьому випадку ми запустили всі завдання відразу і потім почергово очікуємо їх. Якщо ми не дочекаємося пожарки яєць, то ми не почнемо чекати пожарку бікону, не почнемо чекати там тости і так далі. В принципі, можна реалізувати це інакше. Можна відразу зробити пул тасок, масив тасок, сказати, що ми хочемо пожарити яйця. Коли пожаряться яйця, ми хочемо в консоль вивести з сповіщення. Сказати, ми хочемо пожарити бікон, потім використовувати, коли закінчиться ця задача, continuous with, буде продовжитися, ця задача продовжиться тим, що в консоль виведеться, що пожарений бікон. Так само жаряться тости, коли тости пожаряться і намастяться там джемом, маслом, continuous with буде наступна таска, яка буде виводити в консоль, що тости готові. І потім вже чекати цих завдань на виконання всіх. В цьому випадку, якщо якась із завдач пожарка яєць, бікону, тостів завершиться раніше, то ми відразу побачимо сповіщення, що вона завершилася, а не коли ми там по черзі її чекаємо. Так, і це ми можемо бачити на прикладі виконання. Так. В цьому випадку ми бачимо, що так, бікон готовий, реально, був пізніше, ніж пожарені яйця, і першими були приготовані тости. У випадку, коли ми це примусово очікували послідовно, як в нас написано в рецепті, ми бачимо, що останніми у нас приготувалися тости. Ну, вони раніше приготувалися, ми просто до тостера раніше не дійшли, щоб подивитися. Тому отака різниця двох варіантів паралельності виконання. Варіанту, коли ми запустили всі відразу, але послідовно їх очікуємо
і виконуємо їх все послідовно. І другий варіант, коли ми очікуємо це в continuous with продовження таски. Як тільки таска завершилась, почалась дія, яка її очікувала. Так, на цьому, в принципі, синхронне і паралельне, воно в мене закінчилося, і далі ми проходимо до найсмачнішого, це до помилок. Нагадаю, що всі помилки, які стаються при виконанні тасок, вони, в принципі, потрапляють в exception таску. І далі вони в цьому exception таску вони можуть бути або в aggregated exception, найчастіше ми такі зустрічаємо, або в тому exception, який виник. В якихось випадках вони не обгортаються. Так, далі. Для того, щоб протестувати exception, ми зробимо так, щоб у нас був broken метод, який буде видавати, що не приготував тости, тостер загорів, зламався, або метод, який буде казати, що бікон згорів. Отакі у нас будуть два exception. Методи будуть дуже легкі, такі самі, як і успішні, але просто в якісь етапи буде виникати thread invalid operation exception, який нам буде повідомляти, що щось пішло не так. Ці операції далі, звісно, виконуватись не повинні, тому що перерветься поток виконання цього методу і почне вспливати exception. І ми будемо дивитися, як він буде вспливати. Далі. Async код. Це async код методу, де ми де в нас зламався тостер для синкового методу і асинкового методу. Це код для асинхронного методу, де ми не пожарили бекон. Бекон у нас згорів. Для синхронності нам це не потрібно, бо в синхронності не може бути конкурентності ексепшенів. Який ексепшен перший трапився, той і трапився. В асинхронних задачах при виконанні задачі паралельно може бути таке, що в кожній задачі виникли якісь ексепшени, і ці ексепшени починають конкурувати. Далі. Перший приклад – це виконання з ексепшеном синхронного методу і асинхронного. Все, що тут змінилося, це те, що тепер метод пожарки тостів викликає помилку в синхронному і асинхронному варіанті коду. В результаті ми побачимо, що в момент, коли виникла помилка в синхронному коді, ця помилка була invalid operation exception, і на якого aggregate exception тут ми не мали. Це був синхронний код, це було очікувано. В асинхронному коді ми теж маємо invalid operation exception, а не aggregate exception. В принципі, в тасках, там в MSDN пишуть, що завжди обгортається в aggregate exception. Завжди, але коли ми очікуємо з await, то операція await, вона розгортає нам цей exception, і далі ми вже отримуємо в своєму коді звичний нам invalid operation exception, який описує нашу помилку. Це зручно і, як ви бачите, створює ілюзію навіть на виконанні і навіть на ексепшенах, що код асинхронний і синхронний виконується дуже подібно, дуже, навіть на рівні ексепшенів. Так, другий приклад – це обробка ексепшенів вже в паралельності. Коли ми відразу запустили всі наші завдання, але в першому випадку ми їх чекаємо послідовно, по черзі. В другому випадку ми на кожне завдання, яке очікуємо, створюємо завдання, яке буде виконуватися, як тільки завершиться одне з завдань. Для яєць ми будемо говорити, що вони готові, для бікону, що бікон готовий, для тостів ми будемо вводити, що тости готові. Тут треба звернути увагу, що тостів може бути різна кількість, тому ми звертаємося до результату виконання цього завдання і дивимося, скільки ж там цих тостів було приготовано. Так, і в цьому випадку ми чекаємо всього await. Подивимося, що це нам видасть.
Перший випадок нам так само, як і асинхронний код, видав invalid operation exception. І все, чого ми тут не побачили, це те, що в нас не пожарилися тости. Тости яйця і бікон пожарилися успішно. По коду ми бачимо, що ми останніми чекали тости. Перші дві операції ексепшені не викликали, і ексепшен був тільки на останній операції. Тут ми це і бачимо. Ексепшен тільки на останній операції. Дві операції очікування успішно завершилися. Ми отримали ексепшен, завершили роботу. Далі. В випадку, коли ми все чекаємо одночасно і маємо ланцюжки завдань, все виглядає значно не так приємно. Ми отримали якийсь дуже великий exception, десь там всередині system thread і тасків, обробки і так далі. І це зв'язано з тим, що коли ми писали цей код, ми не планували, що у нас щось піде не так. Цей метод викликав exception. Як тільки exception був викликаний, завершилося виконання завдання. І коли завдання завершилося, логічно, що пішло продовження, continue with. Ми в продовженні не оцінили, як завершили завдання. Ми відразу звернулися до результату. І в результаті отримали, що результату нема, у нас exception. І коли ми звернулися до результату на тасці, яка заекспарилась, яка не виконалась успішно, платформа нам сповістила, що ми допустили геп в кодуванні, ми звернулися до результату, коли результату немає. Тому ми маємо зверху aggregate exception, і якщо ми будемо тут довго-довго дивитися, ми побачимо, що там десь далеченьки буде у нас exception, який дійсно виник саме перший. Але він буде саме останній, а зверху буде keep a exception, які виникли вже в середовищі. Так, поїхали далі. Далі, третій кейс обробки ексепшенів. Це так. Ми виправимо наш код трішечки. Ми не будемо звертатися тут до continuous with. Ці два ланцюга ми залишаємо, як є, continuous with не залишається, вони в нас успішні, ми це знаємо. В нас виникає проблема з цим методом. Цей метод ми не продовжуємо, очікуємо просто на його виконання. І exception, який ми отримаємо в цьому методі, він потрапить разом з усіма тасками, і успішно виконаними, і неуспішно виконаними таскою в when-all. І нам буде цікаво, як when-all нам обробить цей випадок. І ми побачимо, що when-all нам скаже, що в нас є invalid operation exception. Знову invalid operation exception, ніякої не aggregate exception. В нас пожарилися успішно яйця, бікон, все зробилося, але в нас є invalid operation exception, от, який виник отут. Це invalid operation exception, не aggregate exception, тому що коли в нас відбулося task when all, ми очікуємо таски, when all task нам повернув aggregate, но в нас є await, який розпакував цей aggregate, і в нас знову всплив красивий exception. Майже такий самий, як повинен був бути у випадку звичайного асинхронного коду, послідовного, і, в принципі, дуже схожий на асинхронний код. Async await знову зробила магію, ми знову ніяк не вдарилися про якийсь там aggregate exception, інший тип exception або ще щось. Ми виконали invalid operation exception, ми отримали invalid operation exception. А можна питання? Так. А якщо два таски викинуть, який випаде? Так, це добре питання, і на це є слідуючий приклад. Ти дуже вчасно його задав. Так.
Мені теж було цікаве це питання, тому наступний, прямо наступний приклад – це коли дві таски викидають нам exception. Я вже тут прибрав ланцюжки виконання, тому що мені було цікаво саме те, як з цим буде працювати ВНО, коли в нього будуть дві таски, які не завершились. Одна успішна, дві неуспішні. Я побачив, що в цьому випадку я бачу, що в мене з'явилося exception 1, з'явився exception 2 по коду. Вони обидва з'явилися. Але в результаті я бачу тільки один exception. Invalid operation exception відносно бікону. Я не бачу тут ніякого exception відносно того, що в мене щось не так з приготуванням тостів. Тільки бікон. В принципі, я подумав, можливо, це тому, що бікон стоїть першим в цьому масиві, і як тільки бікон звалився, то тости, звісно, ну, Venol взяв перший погано виконаний таск і видав нам цей exception догори. Це було б добре, але є ще такий момент, що ці завдання і ексепшени виникають в різній послідовності. Ми можемо побачити, що ми бачимо invalid operation exception, що в нас не пожарився бікон, але по факту бікон не пожарився і ексепшен виник другим. Першим був ексепшен про тости. І я б як розробник, я б очікував, що тости будуть саме тим превалюючим ексепшеном. Але по факту – ні, по факту – бікон. Бо бікон в цьому списку був першим, хоча виконався останнім. Воно дочекався виконання всіх завдань, не дивлячись на всі ексепшени, що тут трапляються, на всі звали завдань. Він всього дочекався, що воно стало is completed. Неважливо, що це не successful, але is completed. І потім почав оброблювати. Його пробив так, що є тільки один exception на виході. Ми в цьому випадку можемо просто навіть не побачити другий exception або інший exception. І це треба мати на увазі, коли робиш паралельність обробки чого-небудь. Бо якщо ми в клієнта будемо бачити тільки один exception, це нас буде напружувати. Бо ми будемо гадати, що ми вже побороли всі ексепшени, а як тільки ми запаблишимо нову версію, ми побачимо, що ми боролися з одним, а там їх було 10, наприклад. І ці 10 ми будемо грібати послідовно. Далі. Перевірити, що дійсно проблема в послідовності. Другий приклад перевіряє саме послідовність. Я просто поміняв їх місцями і подивився, що буде. І дійсно, в цьому випадку першим був тост. Але все одно обидва ексепшени були відпрацьовані, обидві таски дійшли до своїх ексепшенів, ексепшени почали вспливати, були покладені середовищем до тасок, які виконуються. В таски є member property exceptions. Воно потрапило в це property exception, і це property task exception було оцінено венолом, коли він цього дочекався. І ми побачили оцей exception вже про тости. Бо тости були перші в цьому списку. Про бікон ми вже нічого не побачили. Так, далі. Так. When all. До цього ми працювали з async await і з when all. When all постійно розгортався await, і ми не бачили агрегейтів. І мені стало цікаво, що ми будемо мати на... якщо ми будемо чекати any, тобто просто любе завдання. Цей код теж запускає всі таски одночасно. Різниця тільки в тому, що він буде чекати виконання любої таски, потім перевіряти, яка таска виконалася, цю таску видаляти з списку очікування і далі очікувати всі таски в цьому списку, грубо кажучи. Грубо кажучи, чекали три таски, одна виконалася, ми її викреслили, написали, що вона виконалася, очікуємо інші дві і так далі. В цьому випадку ми бачимо, що в нас є один exception, в нас є throw раз, так,
А, так, да, у нас тільки один exception зараз виникає. Це з row to exception, що тост не приготувалися. І це exception нас взагалі ніяк не зупиняє. Тобто воно дочекався, що exception відбувся, ну, що таска завершилася, таска завершилася. Тут нам в NN нам не викинуло ніякий exception, що є якісь exception виконання. Воно дочекалося таски і все. VNO в цьому місці, коли ми чекали VNO, і вона отримала таску, яка не виконалася, він нам викидав exception, що в нього є таски, які не виконалися, всі таски не виконалися. Цей метод очікує, що все буде добре у всіх. VNN очікує кого-небудь, і неважливо, з яким результатом. Він дочекався цей результат, він мені його показав, я не оцінив цей результат, я просто почав чекати далі. І все виконалося. Exception був, але код його, скажімо так, на результаті коду майже не відобразилось. Хіба що не відобразилось в консолі, що приготувались тости. От така різниця when any і when all. When all очікує, що все буде добре. Якщо щось пішло не так, він обов'язково хоч якось нам це скаже, хоча б про один exception. When any очікує любий і неважливо, з яким результатом. Якщо нам важливий результат, ми повинні це перевірити самостійно. Далі. Можна питання по попереднім, по when all? Я правильно зрозумів, що ми затираємо exception, тобто ми отримаємо останній exception, який виник? Чи я неправильно зрозумів? Ти правильно зрозумів, що ми затираємо exception, але не той, який виник останній, а той, який був перший в списку обробці. У нас є два приклади. От є список обробки, де ми запускаємо. Ми маємо просто масив тасок, який ми створили. Це пожарка яєць, пожарка готування тостів і пожарку бікона. І тости, і бікон виключить, в нас виникне помилка. І там у нас буде два таски з ексепшеном. Питання, який таск він обере з ексепшеном. І в нас є такий самий приклад, в якому просто вони помінялися місцями. І ми бачимо, що хоча першим виникає ексепшен тости, реально він обирає ексепшен бікон. Тому що в цьому масиві бікон був першим. When all робить дуже просту річ. Він просто перебирає всі ці завершені таски. Спочатку він чекає, що вони всі завершаться. А коли вони завершились, він починає оцінювати їх результат. Як тільки він знайде першу таску, що не виконалось успішно в масиві, він видасть інформацію і exception про цю помилку. І далі таски перевіряти не буде. Я зрозумів. Дякую. Так. В NN він взагалі не буде перевіряти результат таску. Він просто дочекається любої таски, видасть нам, і ми самі вільні прийняти рішення, чого ми до того хотіли. Чи чекаємо ми далі таски, чи не чекаємо, чи підемо далі, чи нам це принципово взагалі не виконання цієї однієї таски з усіх, все нам заекспайрить. Це вже наше рішення, в NN тут не викличе ніякого ексепшену. Хоча тут в нього буде в колекції таска, яка не виконалася, успішно він її отримує, але ексепшені він сам генерувати ніяк не буде. Далі. Broken toast. Так. В цьому випадку ми виправляємо помилку попереднього прикладу. І якщо ми бачимо, що завдання не виконалося, ми це перевіримо і прокинемо ексепшен нагору. І нам буде цікаво, що це був за exception. When any. Таска when any очікується вейтом. От наша тасочка, от наш exception. Ми бачимо, що нагору прокинувся вже не inner exception, invalid operation exception, а вже прокинувся aggregate exception. Той, в який упакувала нам exception, коли він потрапляє до поля task exception. В цьому випадку, коли ми очікували await when any, exception await не розгорнув чомусь. Ми отримали aggregate, а не invalid operation exception.
коли ми очікували when all await, то ми отримували відразу invalid operation exception. А тут ми отримали відразу aggregate exception. І тільки в його inner exception, той exception, який ми реально збудили і очікували. Може бути, тому що в task вчитується результат? Що? Це може бути, тому що в task вчитується результат? Так. Венол не вичитується, а венені вичитується. Ну, венені не перевіряє результат, а венол перевіряє. Можливо, саме тому в венолі ми маємо те, що венол нам видав оригінальний exception. Я думаю, що код Venol сам, він коли перебрав всі таски, він побачив, що є таск з ексепшеном, і розгорнув нам його в той ексепшен, який дійсно стався. І саме тому, що він його розгорнув, ми, в принципі, мабуть, і не маємо другого ексепшена, бо він не може другий ексепшен розгорнути в той самий ексепшен. Але така поведінка, ну, вона особлива і не дуже очікувана. Тобто я, наприклад, в Venol очікував отримати aggregate exception. Навпаки, було б круче, якби VNN кидав. Да, а VBN кидав би invalid operation exception, бо, в принципі, таска одна, навряд чи там було багато помилок, і це було б більш очікувано з моєї точки зору. Але по факту працює інакше. Так, трошки. Не зовсім, як би здається, коректно для when all. Ну, так, так, але маємо, що маємо. Я викладу, ну, я думаю, я прокомунікую з якимось чином, щоб код і приклади передати, якщо комусь буде цікаво це виконати, подивитись власноруч. Так, далі. When any... Ми подивилися, да, він, ми отримали aggregation exception, він прокинувся в нас отут, от, все перервалося, але воно хоч і перервалося, але ми не припинили таски. Бачите, от runtime виконався, ready ми отримали, що все виконалось успішно. Ready в нас є, runtime є. Ready, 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 ready. Тут повинно бути ready. Так. Пумсь, пумсь, пумсь. Можливо, я його випадково видалив, коли формував цей список операцій, тому що exception був дуже довгий і він не поміщався сюди. Так. Так. Не бачу. Ну, runtime виконується тоді. Цей time пишеться, коли метод, який викликає broke cooking, broken to cooking метод, той метод, що його викликає, він, коли отримує вже результат виконання цього методу, він каже, все окей, метод виконався, час потрачений стільки-то. І це логічно, тому що ми мали exception, ми його отримали в тасці, ми його далі прокинули знову. Він почав спливати, він перервав виконання методу broke cooking 7, але по факту він не зупинив завдання, які були запущені раніше. Від завдання на приготування яєць і бікону в нас вже запущені. Так, ми їх не очікуємо, але вони запущені. І незважаючи на те, що ми вже збудили exception і перервали виконання методу, який ці завдання поставив, ми ніде не обробили ситуацію, що їх треба зупинити. І вони продовжують собі виконуватися, як ні в чому не бувало. Готуватися, але на них вже ніхто не чекає. В принципі, такий геп можливий, частий і неприємний, особливо, коли завдання важкі. Тому що було б добре, якщо вже нема сенсу, то закрити їх. Завдання закриваються завдяки cancellation токену. Коли ми створюємо таски, ми можемо передавати cancellation токени, ці таски, при запуску, щоб переривати виконання завдань. В цьому прикладі cancellation токену не було, завдання продовжують виконуватися. Так, що ми далі дивимося? Далі ми дивимося, що у нас буде,
коли ми спробуємо виконувати ці ланцюжки, і в ланцюжку спробуємо оцінити, що завдання виконалось неуспішно. Друге, що мене цікавить, це те, що буде два неуспішні завдання, але оцінювати результат ми будемо тільки в одному. По факту ми оцінимо, що воно неуспішне, і просто вийдемо. Ми не будемо нічого переривати, прокидати exception вище або ще щось. Ми просто не будемо виконувати далі цей таск. Ми бачимо, що ми отримуємо два exception, ми бачимо, що continuous yes повністю нормально відпрацював на тасці, яка мала exception. Нічого не виникло проблем continuous yes з цим, він не оцінив стан, як виконувалася таска. Ми обробили ситуацію, оцінили, що таска успішно виконана в випадку, коли хочемо звернутися до результату, і ніяких ексепшенів в нас нікуди не виникло. Ми їх будемо вважати, обробили успішно. Вони вспливали, вплили в наші завдання. Ми їх обробили, вони нам були не принципові, можливо, але наш код їх ніяк не відпрацював з точки зору його кінечного результату. Він виконався успішно, і ми хіба що маємо просто повідомлення, що вони були. Ми бачимо, що повідомлення ready яйця в нас виведено, бекон ready виведено, і нам треба пам'ятати, що коли ми робимо ланцюгові завдання, нам треба оцінювати попередню задачу на те, чи успішно вона виконалася, якщо нам це важливо. Бо інакше ми просто підемо далі, не зважаючи на результат виконання попередньої задачі. Так, далі. Це вже передостанній кейс. Це коли ми прокидаємо exception, все ж таки нам це принципово, ми прокидаємо, що цей exception стався, і отримуємо так само aggregate exception в результаті очікування. Так, да, aggregate exception. Так. І це great exception у нас про те, що тости не приготувалися. В нас був бікон, в нас були тости. В принципі, по логіці, по тому, як ми б очікували, да, то було б очікувано, що ми приготували яйця, приготували бікон, приготували тости. Першим в цьому масиві було приготування бікону. І було б логічно, щоб ми в нолі побачили, що в нас не приготувався бікон. Але ми побачили, що в нас не приготувалися тости. Ми це побачили, тому що в continuous with методі цієї таски ми створили новий exception слідуючий. І я так розумію, що VNOL дочекався всіх тасок, але оцей exception, який всплив в continuous with, чомусь йому здався більш важливий, ніж той алгоритм, який відпрацьовував попередньо, коли exception відбував просто в цих тасках на одному рівні. І ми маємо broken toast, toast exception. Останній exception, який в нас виник, він виявився тут першим. Гадаю, що відповідь на це можна знайти тільки в сходниках, коли в оригіналі коду, подивившись, як воно працює в реалі і чому воно так працює. Бо код, як ми пам'ятаємо, з exception на одному рівні, працював хто перший, того і вивів. Перший був бікон, але по факту він був останній. Але вивели ми, так, перший був тост. Тост був перший, але він був другий в списку, і ми отримали бікон. Бікон. Хоча він був другий, але перший в цьому списку. В випадку з continuous with щось пішло не так, і ми отримали саме exception.
Я думаю, що щось пішло не так, тому що в continuous visa ми не оцінили стан цієї таски, яка тут була. І в V0 ми вже отримали таску про виконання останньої таски в ланцюжку. І тому про те, що в нас тут була якась помилка, ми навіть не дізналися. Якби ми тут оцінили стан таски і зробили таску, яка виконувалася в ланцюжку цьому останній, теж фейловою, то, мабуть, ми знову побачили б першу оцю зафейлену, оцей заекспайрений ланцюжок. Але цей ланцюжок ми не оцінили, він пройшов успішно, остання таска була успішна, і для Венолу все було успішно. Якось так. Передостанній приклад, ще один. Так. Це в нас... так. Ми це розглядали, і останній приклад, який ми ще не розглядали. Так. Це випадок, коли ми побачимо нарешті task cancellate exception. Мені було цікаво, як його побачити і коли він виникає. Коли ми робимо ланцюжок виконання, ми можемо не паритися, не мати купу проблем в обробці exception всередині ланцюжка. Ми можемо зробити інакше. Ми можемо написати, що нам принципово, щоб continuous vis перевірив попередню задачу, те, що вона виконалася. Ми передаємо методу continuous vis параметр додатковий, який каже нам, що нам попередньо важливо, щоб задача виконалася успішно. В цьому випадку continuous vis не продовжиться в випадку помилки. Ми бачимо, що ми отримуємо наш exception. Ми бачимо, що оцей task, він хоч і не звалиться з вспливаючим exception, так? Але оцей останній task, який повинен був продовжитися, він буде мати exception, task cancellation exception. Ми не побачимо в цьому task cancellate exception того exception, який був в попередньому таску. Ми просто побачимо, що ця таска заканцелилась, тому що попередня не виконалась. Да? Нам це було принципово, воно нам покаже, що була така от кейс, таска заканцелилась. З одного боку, це зручно, нам не треба писати додатковий код всередині, оцінюючи результати виконання цієї таски. З іншого боку, не зовсім зручно то те, що ми не бачимо, чому та таска звалилася або ще щось, тобто якось так. Це останній приклад, який я хотів показати. І я думаю, що це було цікаво. Можливо, є якісь питання по якимось моментам, які я... Можна повернутися до там, де ти отримував останній екзепшн замість першого? Зараз. А можна ще раз повторити, бо я чув... Повернутися там, де ти отримував останній exception замість першого, коли воно... Цей приклад? Ага. Оцей, да? Так, так. Так. Тобто тут... Тут було, була таска... зараз. Так. Чому я щось не так помню? Я вибачаюсь, да, тут... тут ця таска не викликає помилку. Викликає помилку тільки ця таска. Але continuous vis, він все одно продовжиться. І навіть якщо б ця таска нам надала б якусь помилку, то continuous vis була б успішна, і вона б перекрила в результаті неуспішне виконання цієї задачі. Або вона пізніше свій exception. Так, бо в масив тасок потрапить тільки останнє. Тільки останні з магіканів потрапить в масив тасок. Попередні, які були в ланцюжку, вони не потраплять. А continue vis, він обробляється в тому ж таску, що і оригінальний таск, чи це інший потік?
Continuous with працює повністю аналогічно, грубо кажучи, ну, мені так здається, що аналогічно async await. Тобто момент, коли continuous with відбувається, йде переключення повне. Тобто одна таска завершилась і вона потрапила до трохи забагато слайдів. І вона потрапила вже до complete task. І вже task scheduler отримує, що таска завершилася, отримує, що там повинно було бути слідуючою таскою, поставить цю таску знову в incoming task query, і вона почне виконуватися, звісно, любим потоком. Але, в принципі, в continuous with, в start task, методі є можливість конфігурувати побажання, і там є можливість конфігурувати так, щоб поток виконання був той самий. І continuous with, і start task, він має можливість конфігуруватися параметрами, в тому числі і тим, щоб виконуватися в тому самому потоці. Там загалом дуже багато конфігураційних параметрів, просто це неможливо вмістити в той час, який в нас є. Я і так говорив на 15 минут довше, ніж планував. І я не розглядав всі кейси, зв'язані вже з тим, що можна по-різному конфігурувати потоки і інші якісь там пріоритети цих потоків. Тут я тільки про всяк випадок, щоб було наглядно, показав, що дійсно потоки всі background false, вони всі знаходяться з thread pool, і вони всі мають по черзі різні айдішники. Тобто, наприклад, в цьому випадку це було перше виконання асінхронного коду, після синхронного. І синхронний виконався в середі першому, і асінхронний теж виконався в середі першому. Почав виконуватися в першому середі. А вже далі, коли ми бачили паралельні, то ми бачили, що в серед пулі вже з'явилися ще потоки, і вже тут четвертий поток виконував. Це виконував перший поток. І до речі, зверніть увагу, що із background першого потоку false, а із background четвертого потоку true. Це тому, що синхронний код виконувався в тому ж самому потоці, в якому він запустився. По суті, це був поток процесу мейновий, який відповідає за його життєвий цикл, ну, за те, що він не завершився. А другий теж стартував, в принципі, в цьому потоці. І в обох це перші потоки, які background false. А от в випадку з паралельністю вже тільки трохи далі, коли в серед пулів створилися за алгоритмом серед пулу додаткові потоки, ми бачимо, що вже четвертий поток, він вже бекграундовий, оброблює щось там, запускає і так далі. Тобто виконання вже перехопилося на поток четвертий. І далі, коли ми будемо дивитися приклади, ми будемо бачити, що тут є вже шостий поток, тут четвертий поток, там далі в цих прикладах знову все перший поток, це знову старт, рестарт процесу, це тільки-тільки він стартував, це перше, що було виконувалося в ньому. І далі знову четвертий поток, вже чотири потоки, другий поток виконання, от. Другий таск вже в четвертому потоці виконується, там третій поток виконання, четвертий поток виконання, третій таск. І всі, крім першого, вже мають із background true. Вони всі вже в серед пулі, і в них вже із background true. І вони всі в серед пулі. 11 серед пул, із background true, і там далі, якщо дивитися, буде все те саме. 13 поток з'явився. Thread pool буде максимально намагатися тримати в собі мінімальну кількість потоків після того, як він їх створить, рівну мінімальній кількості потоків, реальній кількості потоків процесора, на якому він запустився. Тобто, якщо він тільки-тільки стартував процес, thread pool тільки створений, в ньому ще нема потоків, ні одного потоку в ньому ще нема,
по мірі нашого використання потоків серед пулу, в ньому ці потоки створюються, і він не буде знищувати потоки зайві, допускаючи ситуацію, щоб в нього залишилося менше потоків по кількості, ніж потоків в реальних фізичних на цій машині наявної. Це така оптимізація. Це можна програмно змінити, примусово визначити серед пулу там інакше, але тим не менш по дефолту повінка така. Тобто він накоплює потоки нам, які нам потрібні, доводить їх до кількості потоків фізичних на машині і утримує ці кількості. Воно може бути більше, значно більше, там до сотні там потоків, але не менше вже не буде серед пулу. Можливо, є ще якісь питання? А там, де поток тільки що був звинений. Ось. Якщо ти зробиш await task, який тобі вернувся, по ідеї, він розгорне exception з агрегейта. Тут... Ну, бо звинені ж вертає таску, task-task, task типізірований таском. Ну, виходить, що оце от розгортання Invalid Operation Exception, да, воно з Венені не відбувається. Якщо зробиш await task після Венені, от ти вичитав task, це task, який перший виконався. Якщо ти напишеш await task після цього, так. Воно ж зиме. Так, має. Добре, я спробую. Бо воно ж вертає тобі task. Ну, венені таск і внутрі таск. А, я тебе зрозумів. Тобто воно вернуло таск, огорнути таском. І ти дождався венені, але не вейтнув сам таск, який вже виконався. Так, ти правий. І коли його і вейтнеш, то, по ідеї, виводиться. Так, ти правий, так. Да. Тут виходить, так, да, я чекав таск той, що виконувався, він, а по факту я тут чекав таск з венені, да. Да, то перший таск розвернувся, а далі не розвернувся. І тому ми маємо create exception тут, да. Так. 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 Дякую за... те, що ти це помітив, я додам цей приклад, щоб це теж було. Це цікаво. Так. Можливо, ще в когось є якісь питання?